Історія сімейства Toyota Land Cruiser налічує вже понад 7 десятиліть. За цей час модельний ряд перетворився з суто утилітарного всюдихіда на культову лінійку, навколо якої сформувалася ціла світова спільнота шанувальників. Для одних Land Cruiser – це символ надійності, для інших – символ статусу, а хтось просто цінує ті самі позашляхові можливості. У жовтні минулого року Toyota представила нову модель Land Cruiser FJ. Майже відразу новинку назвали молодшим братом Prado. Схожий кутастий дизайн, пропорції та явний акцент на позашляховий характер. При цьому сам Land Cruiser FJ замислювався не просто як ще одна модель у лінійці, а як своєрідне повернення до витоків. У назві тут теж чимало символізму. Абревіатура FJ мимоволі відсилає і до легендарного Toyota BJ зразка 1951 року, з якого фактично почалася історія Land Cruiser, і до культового FJ40, і навіть до харизматичного FJ Cruiser, виробництво якого завершилося ще в 2014 році. Цікаво й те, що лише через кілька місяців після першого показу автомобіль перестав бути просто очікуваною новинкою і офіційно вийшов спочатку на ринок Таїланду, а тепер і рідної Японії. І що цікаво, найкомпактніший представник сімейства Land Cruiser пропонується там за стартовою ціною $28,5 тисяч. При цьому новинка зовсім не намагається здаватися міським кросовером. В її основі лежить модернізована платформа серії IMV, та сама, що використовується в Toyota Hilux Champ. А рамна конструкція тут не рекламний штрих, а пряма заява про позашляховий напрямок автомобіля. Але головне питання залишається відкритим. Чим же насправді є новий Land Cruiser FJ? Це чергове переосмислення легендарної моделі для сучасного ринку чи спроба зберегти цей дух класичних рамних позашляховиків у епоху, коли автомобілі стають все більш міськими та універсальними? Спробуємо розібратися далі. Незважаючи на позашляховий формат, Land Cruiser FJ вийшов досить компактним. Це найменший представник нинішнього сімейства Land Cruiser. Його довжина становить 4575 мм, ширина – 1855, висота – 1960, а колісна база – 2580 мм. Для порівняння, новий Prado довший приблизно на 30 см. При цьому FJ помітно вищий, через що силует виглядає більш кубічним. У зовнішності новинки зробили ставку на ретрофутуризм. Квадратний кузов, масивний нефарбований пластик по периметру, вертикальне скління та характерні задні ліхтарі одразу викликають асоціації із класичними моделями цієї серії. При цьому конструктивно все цілком серйозно. В основі традиційна для Land Cruiser рамна платформа сходового типу. Жорсткість конструкції підвищили за рахунок укороченої колісної бази та додаткових розпірок, що має позитивно позначитися на стійкості та поведінці машини поза асфальтом. У кузові використано високоміцні сталеві панелі, а для зниження вібрацій та підвищення комфорту інженери додали додаткові точки зварювання в районі днища. Спереду тут стоїть двоважелева підвіска, а ззаду використовується жорстка 4-важелева схема з поперечними тягами. Із позашляховою геометрією теж все гаразд. FJ отримав 18-дюймові колеса, дорожній просвіт 230 мм, а кути в'їзду та з'їзду становлять 30 та 38 градусів відповідно. Для бездоріжжя показники більш ніж гідні. І при всьому цьому радіус розвороту всього 5,5 метра, що робить автомобіль більш маневреним не тільки на вузьких лісових стежках, а й у місті. Toyota Land Cruiser FJ запропонують лише з одним двигуном, без складного вибору та зайвих варіантів. Під капотом стоїть атмосферний бензиновий двигун об'ємом 2,7 літрів. Він видає 161 кінську силу та 246 ньютон-метрів крутного моменту. Працює мотор разом із 6-ступеневим автоматом та повним приводом. При цьому витрата палива заявлена 8,7 літрів на 100 кілометрів.
Вже в базовій комплектації FJ отримує те, що дійсно важливе поза асфальтом – блокування заднього диференціала та систему допомоги при спуску згори. Також є зручна функція торкання з другої передачі, яка активується однією кнопкою. Вона створена для того, щоб колеса не буксували на слизькій поверхні – чи то сніг, лід чи пісок. Система знижує крутний момент при старті в порівнянні зі стандартним стартом з першої передачі, роблячи рух більш плавним і контрольованим. Новий Land Cruiser FJ всередині продовжує ту саму ідею, що й старші моделі Toyota. Тут все зроблено з упором на практичність, а не спробу здивувати розкішшю. Перед водієм класичне триспицеве кермо зі зручними фізичними кнопками, а за ним розташована 7-дюймова цифрова панель приладів. По центру великий 12- і 3-дюймовий екран мультимедійної системи, але повністю йти в сенсори Toyota не стала. Під дисплеєм зберегли окремий блок фізичних клавіш і обертаємих регуляторів клімат-контролю. Оснащення при цьому цілком сучасне. Є підігрів керма та передніх сидінь, двозонний клімат-контроль та система кругового огляду, яка точно знадобиться на лісових стежках та парковках. Інтер'єр пропонується тільки в одному варіанті – з чорною обробкою та сидіннями зі штучної шкіри. Так, пластика тут багато, але це явно зроблено свідомо. Жорсткі матеріали, що легко миються, для такого позашляховика виглядають навіть логічніше дорогої декоративної обробки. Салон не боїться бруду, піску і активної експлуатації. Центральна консоль виглядає масивно. Великий селектор автоматичної коробки передач та набір перемикачів позашляхових режимів одразу дають зрозуміти, що автомобіль створювався не лише для міста. На другому ряду рекордного простору, схоже, не варто чекати, але Toyota постаралася зробити салон максимально універсальним. Сидіння регулюються повздовжньо, а спинки можна налаштовувати по куту нахилу, тому баланс між комфортом пасажирів та об'ємом багажника легко підлаштувати під ситуацію. Сам багажник вміщує 795 літрів, а зі складеними задніми сидіннями простір збільшується до 1607 літрів. На окрему увагу заслуговують панелі на внутрішній стороні багажних дверей з системою кріплень. На них можна зафіксувати інструменти, спорядження або сумки. Не забули і про безпеку. Land Cruiser FJ отримає повний набір систем Toyota Safety Sense, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, систему запобігання зіткненням з функцією екстреного гальмування, попередження про виїзд зі смуги та інші електронні помічники. Новий Land Cruiser FJ виробляють у Таїланді. Саме там модель спочатку і вийшла на ринок. У Японії ж продаж стартував зовсім недавно, 14 травня, з базовою ціною від $28,5 тисяч. Для порівняння, Toyota Land Cruiser 70 на домашньому ринку коштує від 30 тисяч, а Toyota Land Cruiser Prado 250 стартує приблизно від $36 400. Тобто, новий FJ стає своєрідною точкою входу до лінійки Land Cruiser. Ну і географія продажів у моделі планується досить широка. Південна Африка, Близький Схід, Південно-Східна Азія, Латинська Америка та Індія. І ось тут виникає головне розчарування для багатьох. Європа і Північна Америка до списку не потрапили. Причини цілком зрозумілі – жорсткі екологічні норми у Європі та високі імпортні тарифи у Штатах. Ось і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ваша підтримка надихає на нові цікаві відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте повідомлення, ставте вподобайки, щоб жодне автооновлення не пройшло повз. А в коментарях обов'язково залиште свою думку. Ми завжди раді спілкуванню. І не забудьте поділитись цим відео з друзями. Ще раз дякуємо за перегляд і скоро побачимося.